людина від цього від'єднується від наших послуг по положенню законодавства України такого немає. Але є наша міська рада має положення про те, що це може відбуватися в міжопалювальний період, тобто з 1 березня по 1 вересня. Тоді, будь ласка, через комісію можна це буде зробити нормальним правовим чином. Чому? Тому що тут в людини одне власне не включатися, а то, що ви сказали, що вона немає за що оплачувати. То якщо в міжопалювальний період хтось собі це задумає зробити, можна зробити все, тільки ми не будемо мати можливості зняти нарахування. Тому що коли ми знімаємо нарахування, це має бути якась підстава. Тобто дана підстава є рішення цієї комісії. Друге питання, яке було? По пені це, скажімо так, 0,1% за один день. Це за 100 днів 1%. Якщо людина має чим платити за основу. Це скоріше такий заохочувальний має ефект.